Про те, що в цій спортзалі проводили міжнародні змагання з баскетболу, нині нагадують лише наполовину вцілілі щити. Вікна розбиті, батареї вирізані. Вандалам вистачило кількох місяців, щоб зруйнувати частину приміщень та розкрасти основні комунікації. Щойно комплекс залишився без охорони. Було дуже багато спортсменів, які тут займалися, тренувалися. Проводили свободное время, очень много было молодежи, так как здесь расположен микрорайон, квартал. Басейн спорткомплексу у критичному стані. За два останні роки від перепадів температури чаша тріснула. Ще одна зима і влаштовувати запливи на 25 метрів вже буде ніде, кажуть колишні вихованці спортшколи. Це все наше дитинство, ми всі з цього району, все здесь время проводили, точно так же и в спортзале, и занимались, и в тренажерке, и в футбол играли. На данный момент вы сами видите, в каком это все состоянии. Собственно говоря, хотелось бы, чтобы как-то это восстанавливалось. Колишньому власнику нині не до цієї споруди. Підприємство на стадії ліквідації. Мешканці Гірницького району просять міську владу врятувати унікальний комплекс, де спортом займалися цілі покоління. Хто в цьому спортзалі займався? Ти, бабушка, тетя. І папа. І папа. Да, нам спортзал нужен, тому що, скажімо, возити далеко, а тут рядышком. Вот она школа, она сюда уже сама самостоятельно ходит. И сюда самостоятельно обходила бы, если были в секции. Чиновники ж відповідають, власне, зараз намагаються виставити будівлю на торги. Проте з невідомих причин процес затягується. Почему затягивается вопрос именно на продаже? Я не знаю. Я знаю, что по закону, если три раза не состоятся торги, допустим, не будет желающих, то тогда город имеет право выступить с предложением взять его в городскую коммунальную собственность. Сейчас у нас таких законных прав просто нету. А грошей на те, чтобы выкупить будівлю, місто не має. Сегодня брать собственность города, остатки этих зданий, с одной стороны, нет механизма, денежные средства, не предусмотрена стоимость восстановления. Иногда гораздо дешевле построить новое, чем отремонтировать старое. Жителі Гірницького району Макіївки уже навіть написали лист президенту України, де просять втрутитися в ситуацію. Підписи під зверненням поставили понад 1000 людей. Юлія Бошко, Євген Гончаренко, Макіївка, Донеччина, 5 канал.